Фестиваль хліба в Івано-Франківську проводиться вже у восьме. Щоправда, цьогоріч організатори змінили формат свята. Серед учасників не тільки хлібороби, але й сировари. Продукцію тут можна було не тільки скуштувати та придбати, але і побачити, як її виготовляють. Тут і запашний хліб, плетенки, ватрушки, пряники, торти і навіть свіжовипечені круасани. Серед сироварів виключно виробники крафтової продукції. В Міри Волощук своя маленька сироварня, де працює вся сім'я. Виготовляє сир жінка виключно автентичними методами, за стародавніми рецептами. Я шукаю добре молоко, дуже-дуже перфектне, і варю різні види сиру з нього. В даний момент я більше експериментую, пробую, тепер з козиного молока почала варити сир. Спочатку сім'я була першими дегустаторами, потім знайомі підключилися, а потім через соціальні мережі я знайшла своє коло поціновувачів. Презентуємо наш хлібчик литовський, бородинський, традиційний, наш маківничок, де маку більше, ніж тіста, і різна випічка йде з маком, з повідлом, з творогом. Ми дуже раді, що ми тут. Хліб взагалі дуже смачний, ми його дуже любимо. Особливо наш внучок дуже любить хлібчик, особливо дуже любить чорний хлібчик бородінський, правда? І українську булочку. І дуже смачний рогалик.